Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. На законі банд формування і далі обстрілюють позиції українських військових на сході країни. За зведенням прес-центру штабу АТО, за минулу добу зафіксовано 30 обстрілів. Найбільше їх було на Маріупольському напрямку. Тут зафіксували 21 провокацію проти сил АТО. Укріплення Збройних сил України поблизу Мар'їнки, Павлополя. На Луганському напрямку бойовики 4 рази порушували режим припинення вогню. На Донецькому напрямку відбулось 5 обстрілів. Бойовики застосовували проти українських воїнів кулемети, гранатомети та вогонь БМП. У Берліні відбулися переговори лідерів України, Франції, Німеччини та Росії у нормандському форматі щодо ситуації на Донбасі. Чого очікувати від цих домовленостей і чи призведуть вони врешті до врегулювання конфлікту на українському сході? Ми запитали телефоном у політолога Ігоря Буркута. Прогрес обов'язково буде, але він не пов'язаний з вчорашніми перемовинами. Якраз оцей нормандський формат повністю самовичерпався, але це повинен зрозуміти весь світ. Тому Україна бере участь в подібних заходах і показує світові, що ми готові йти на поступки, але противник нас цього зробити не може. Путін вже тягнув до останнього моменту, доки погодився взяти участь. І ці всі розмови, які там велися, завершилися традиційною фразою нашого президента, що Мінському процесу альтернативи нема. Це означає, що найближчим часом нічого сподіватися особливого нам там не доводиться. Але є досить великий плюс. Він не пов'язаний напряму з вчорашніми перемовинами. Цей плюс – це оцінка дій Росії на Донбасі як агресії. Вперше парламентська асамблея Ради Європи недавно дала таку оцінку. Третій рік війна йде, а вперше це було сказано. Потім ще один момент. Йдеться на Заході про підсилення проти Росії санкцій. Путін це чудово розуміє. Старі санкції вже нанесли непоправної шкоди російській економіці. Якщо вже додають нових санкцій, то крах російської економіки досить близьким виглядає. От тому він і приїхав знову, морочив голову про що незрозуміло. Буде те, що було, і воно довго може ще продовжуватися. Але в будь-якому випадку час зараз працює проти агресора. Через місяць вибори в Сполучених Штатах. Штати повертаються на світову арену в ролі господаря. А судячи по всьому, президентом буде противник Путіна Хіларі Клінтон. І от тоді щось буде мінятися насправді. Адже Клінтон обіцяла українцям летальну зброю передати. Цього дуже боїться Росія. І вона намагається до Нового року досягти якихось переваг на Донбасі. А те, що ми бачили на зустрічі четвірки, воно показує, що переваг Росія там не досягла. От в цьому, мабуть, найпозитивніший для України результат. Працівники СБУ затримали контрабанду великої партії цигарок. У Чернівецькій області поблизу міста Вижниця співробітника Служби безпеки України спільно з Державною фіскальною службою зупинили для перевірки мікроавтобус, що рухався в напрямку українсько-румунського кордону. Під час огляду правоохоронці виявили 60 тисяч пачок цигарок без акцизних марок. Приблизна вартість вилученого товару – понад 1 мільйон гривень. Цигарки та транспортний засіб вилучено. Понад 11 мільйонів гривень буде виділено з бюджету соціального розвитку на зведення нового патанатомічного корпусу та ремонт приміщення Чернівецького обласного клінічного онкологічного диспансеру. Всі роботи будівельники планують завершити до кінця нинішнього року. Лише минулого року в обласному онкологічному диспансері пройшли обстеження 44 тисячі жителів Буковини та сусідніх областей, з яких 8 тисяч лікували стаціонарно. Ці будівлі вже 50 років. За цей час тут проводився хіба що косметичний ремонт, а тому інженерні комунікації вже давно занедбані. Отож, доводиться майже 100% їх замінювати.
По частині реконструкції сьогодні всі мережі зроблені, опалення, от сьогодні якраз запускається опалення, проводяться внутрішні оздоблені роботи. По будівництву нам залишилося зробити фасад, внутрішні роботи, там вже всі мережі проведені, поштукатурено, зроблені стяжки, залишається фасад і внутрі чисто ділочні роботи. Темпами та якістю робіт лікарі задоволені. Медики сподіваються, що незабаром їхні умови праці значно покращаться. Якщо говорити глобально про заклад, то дійсно умови перебування в закладі є відносно задовільними для пацієнтів. І тому ми сподіваємось на те, що ми закінчимо цей об'єм роботи, який запланований, підготуємо проєкт кошторисну документацію на реконструкцію іншого крила стаціонару, оскільки нам би в першу чергу хотілося б покращити умови перебування наших пацієнтів. Зазначимо, сьогодні в області ведеться будівництво кількох медичних об'єктів. Адже реформа галузі потребує не лише оновлення обладнання чи кваліфікованих кадрів, а й умов лікування та оздоровлення. Що як в минулому році, так і в цьому році державне фінансування на сьогоднішній день є і немалі кошти. Якщо ми беремо в цьому році, то 79 мільйонів виділено фінансування по фонду регіонального розвитку на область і поки що 52 мільйони – це по соціально-економічному розвитку. Сьогодні в закладах охорони здоров'я і не тільки тут, а і в обласній клінічній лікарні, і в інших на сьогоднішній дуже багато треба зробити, яке де не робилося багато років, бо не виділялося просто фінансування. Ще один лікувальний корпус після багатьох років забуття добудовується у Чернівецькому обласному центрі медико-соціальної реабілітації дітей з органічними ураженнями нервової системи. На жаль, потреба у лікуванні та реабілітації таких хворих дітей з кожним роком зростає. На даний момент в нас в центрі функціонує стаціонарне відділення на 30 ліжок, яке повністю заповнене, а також знаходяться діти на амбулаторному лікуванні. Це приблизно 40-50 дітей кожен день. Тобто разом 90-100 дітей в нас кожен день знаходиться. Потреба взагалі дуже висока, тому що в нас, наприклад, на стаціонарне лікування діти записані вже на півроку наперед. Тобто кількість таких дітей в області досить висока. 2900 дітей – це діти-інваліди, і майже 22 тисячі дітей знаходяться на диспансерному обліку по напряму неврологія, ортопедія, психічні розлади. Фахівці кажуть, введення цього корпусу в експлуатацію дозволить значно підвищити якість лікування та реабілітацію дітей з ураженнями нервової системи. Це є один із аспектів, які передбачаються в програмі реабілітації цих дітей. І, звичайно, що це буде тільки на покращення, тому що ми зможемо розширити спектр, який буде відповідно впливати на якість надання реабілітаційної допомоги і, звичайно, на процеси самого лікування і одужування таких діток. Новий корпус цього лікувального закладу має запрацювати вже з нового року. На сьогодні ж будівельні роботи виконані тут на майже 70%. Максим Калінчук, Петро Голупапа, Антон Романюк, телеканал «Буковина». За статистикою, щогодини від раку грудей помирає одна українка, ще дві дізнаються про такий діагноз. У європейських державах цю хворобу виліковують у більш ніж 90% пацієнток. В Україні ж жінки часто до медиків звертаються запізно. 20 жовтня, у день боротьби з раком молочної залози, лікарі нагадали буковинкам, наскільки важливо піклуватися про жіноче здоров'я та як можна боротися із недугою. Пані Зоя – яскравий приклад жінки, котра дбає про власне здоров'я. Каже, огляд у мамолога для неї – обов'язкова процедура. Стараюся раз в рік приходити. Вже вік такий, вже, як кажуть, хочеться ще трошки зберегти себе, як кажуть. Та й того, то там заболить, то там заболить. Ну, це десь, як кажуть, з віком, але все одно хочеться тримати себе на контролі.
Та в більшості випадків жінки звертаються до лікарів не просто перевіритись, а коли вже заболить, констатують медики. Раніше рак грудей вважався віковою хворобою. Та протягом останніх він значно помолодшав і зустрічається навіть у 20-річному віці. Якщо патологія виявлена на першій стадії, в 95% випадків виліковується. Найпростіше, що може зробити жінка – обстежити груди сама. Це необхідно робити раз на місяць. Привід для хвилювання є у разі… Зміна шкіри на молочній залозі, це будь-які виділення з молочної залози. Обов'язково звертати увагу на підпахові лімфатичні вузли, якщо вони збільшилися, і втягнутість шкіри або сосків. Та саме обстеження не допоможе виявити недугу на ранніх стадіях, адже відчути новоутворення можна тільки через 2 роки після того, як воно з'явилось. Тому лікарі радять новітні методи ранньої діагностики – ультразвуковий та мамографічний скринінги. До 35 років дівчата, жінки повинні знати, що треба обстежуватись раз на рік на ультразвуковому дослідженні. Після 35 до 39 рахується, що потрібно було би хоч раз пройти мамографічне дослідження. З 40 до 50 раз на 2 роки і з 50 кожен рік жінка повинна пройти обстеження на мамографії. Особливо треба пам'ятати тим жінкам, які мають сімейні проблеми, які обтяжені сімейні анамнези мають. А ще додають, хворобу можна не тільки лікувати, а й попередити. Для цього необхідно правильно харчуватись, вести здоровий спосіб життя та менше хвилюватися. А головне – пам'ятати – рак – це не вирок, а тому представницям прекрасної статі не варто боятись проходити обстеження. До того ж, в лікувально-діагностичному центрі «Авіцена» постійно діють акції до Дня боротьби з раком молочної залози. Лікарі проводять мамографію безкоштовно, тим самим нагадуючи буковинкам про те, як важливо піклуватись про жіноче здоров'я. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Шведські столи у чернівецьких шкільних їдальнях себе не виправдали, кажуть освітяни. Тож у харчоблоках шкіл та гімназій продовжують готувати сніданки та обіди за затвердженим меню, без особливого, правда, вибору. Чи подобається їжа дітям та чи планують змінити систему харчування, продовжить Марія Захарук. На перше супчик, на друге салатик, каша, серделька, хліб та компот. У їдальні Чернівецької гімназії номер 5 обіди для всіх однакові. Але кухарі кажуть, якщо дитина чогось не хоче, то їй приносять іншу їжу. Школярі ж обідом задоволені. Що тобі подобається? Суп. Що ще любиш? Люблю суп. Суп, а ти що любиш? Я найбільше люблю гречку. Гречку. А ще що? Борщик. А ти що? Вермішельку. Працівники їдальні наголошують, меню у школі цьогоріч не змінювали. Однак обіди подорожчали. Трошечки на обіди безкоштовні, трошечки повисилось. Так як було там 14 з копійками, зараз це 18 гривень. Сніданок у нас 3 гривні, але це не є сніданок гарячий, є бутерброди з щіочками або булочка з щіочками. Трошечки з першим класом було вересень місяць проблеми, бо вони прийшли з дому, вони ще не навчені всі до цієї їди. А так нічого, потрошечки з часом вони вже стали їсти. Для дітей пільгової категорії діють знижки. Обід для них 9 гривень. Діти учасників АТО, діти тимчасово переселені з Автономної Республіки Крим і Сходу України, діти-сироти, діти з малозабезпечених родин. Всі вони, перечислені мною категорії, отримують обід, який наразі коштує 8,91, але це повноцінний обід, який включає в себе суп або борщик, другу страву, ну і компот, звичайно, хліб. А учні перших-четвертих класів, вони отримують сніданок, вартість якого складає наразі 3 гривні. На початок дня, а це обов'язково кожного дня, на початок дня перевірку якості продуктів здійснює медсестра, про що робиться відповідний запис в журналі «Бракережу продукції». Торік у 3 школах в Чернівцях з метою експерименту запровадили систему шведського столу, яка передбачала, що школярі обиратимуть страви на свій смак. Однак вона не запрацювала на повну потужність. У міському управлінні освіти переконують, усіх задовольняє попередня система організації харчування у навчальних закладах.
Була домовленість десь, ну не домовленість, а пропозиція до харчувальників, щоб вони в кожній конкретній школі домовлялися з батьківським комітетом. Якщо батьківський комітет готовий оплачувати чи на групі продовженого дня, чи просто платні обіди робити у вигляді шведського стола, то, наскільки я знаю, були готові продовжувати. Ну, але та система, яка пропонується не шведського стола, а комплексний обід, наскільки я так зрозумів, у батьків, батьків задовольняє дітей, і тому на даному етапі призупинена практика використання цих шведських столів. З початку 2017-го в освітніх закладах дещо змінять меню сніданків. Замість двох бутербродів і трьох звичайних булочок на тиждень учні молодших класів їстимуть тричі бутерброди, а двічі – булочки з начинками. Коштуватиме сніданок 4 гривні. Оплачуватиме їх міська рада. Марія Захарук, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Особливості релігійного стилю української мови обговорюватимуть фахівці у Чернівцях впродовж двох днів на третій міжнародній конференції «Українська мова та сфера сакрального». Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича приймає гостей з 7 країн світу, близько 150 учасників. Серед запланованих заходів – засідання мовознавців та зустрічі із студентами. Конференція відбувається восени раз на 3 роки. Організовують її спільно Інститут української мови НАН України, Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича та Варшавський університет. Особливо важливим це є зараз, коли йдеться про єдину помісну церкву, коли дуже важливо, щоб в цій нашій українській церкві звучала українська мова, порушувати ці питання. І, власне, ми це і робимо вже втретє. До участі у конференції зголосились близько 150 учасників. До Чернівців завітали гості з різних країн Європи, а також США. Професор Люблінського католицького університету Яна Павла II розказує про досвід Польщі у дослідженні цього питання. У Польщі ми досліджуємо різні перспективи цього питання. Зокрема, нас цікавить не лише аспект теоретичний, як мова функціонує у костелі чи церкві, а ще й практичний, як зробити так, щоб спілкування у костелі було кращим, зрозумілішим. Як вдосконалити контакт між духовенством та вірянами. Духовенством духовними, а вірними був лепший, але також... Конференція триватиме 2 дні. У її рамках, зокрема, проведуть круглий стіл, де обговорюватимуть питання впровадження курсів вивчення цієї проблеми в університетську програму. Марина Болечева, Назар Волошинюк, телеканал «Буковина». Децентралізація дала ще один позитивний результат. У селі Михайлівка, що входить до Глибоцької об'єднаної територіальної громади, відкрили спортивний майданчик. Тамтешні жителі стверджують, що це вдалося зробити за рахунок успішної реалізації реформи. З подробицями – наші кореспонденти. Новенький спортмайданчик облаштували на шкільному подвір'ї Михайлівського НВК. Та не встигли його відкрити, як 7-річний Максим уже активно випробовує його можливості. Ніколи у світі не бачив. Мені подобається тут уся. А ну покажи, як ти за сильну грошу б'єш. Майданчик під відкритим небом змонтували за тиждень. Як результат, кожен бажаючий зможе займатися різними видами фізичних навантажень. На перерві або ж після уроків школярі зможуть пограти в теніс на остих столах, попідтягуватися на турніку та продемонструвати своє бойове мистецтво на груші. А поки учні радіють спортивній арені, адже такого майданчика їхня школа ще не мала. Активно приймали участь і нарешті дочекалися цієї миті. Ми будемо розвивати свої спортивні здібності на цьому майданчику. Будемо старатися грати добре, вигравати на змаганнях. У навчальному закладі кажуть, що справжню силу об'єднаної громади побачили саме під час голосування у конкурсі на отримання цього майданчика. Ми мали велику підтримку від батьків, від всієї громади, і ми перемогли, і ми щасливі від цього. Тут будуть займатися не тільки наші вихованці, я думаю, що тут взагалі будуть займатися і батьки, і молодь села. Нині за аналогічною схемою спортивний майданчик облаштували ще в одному населеному пункті Глибоцької ОТГ.
У громаді є таких уже, це другий майданчик, один майданчик встановлений в Глибоцькому ліцеї. Основним ідейником і вдохновителем того, що треба не тільки використовувати бюджетні кошти, а шукати додаткові кошти для свого розвитку, був депутат об'єднаної територіальної громади, директор Глибоцького ліцею Дмитро Глобок. Такі проекти є необхідним ресурсом, який дає можливість розвиватися громаді. Тому в Глибоцькій ОТГ кажуть, що братимуть участь у різних грантових програмах та конкурсах, аби й надалі покращувати інфраструктуру населених пунктів. Мирослав Солонар, Назар Волошенюк, Юліан Пилипяк, телеканал «Буковина». На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».